Чемпіонати України з плавання на відкритій водоймі проходили тричі в акваторії Бурштинського моря, а цього літа вперше такі великомасштабні змагання проводилися в Івано-Франківську на міському озері. І приємно відзначити, що поруч з учасниками Олімпійських ігор, чемпіонами та призерами світу, Європи та України, як риба у воді, почували себе і плавці з Прикарпаття. Про це наш наступний сюжет. Змагання на відкритій водоймі – це, по суті, плавальний марафон, адже дистанції – тут досить солідні – 5, 7,5 і 10 кілометрів. А якщо врахувати, що змагання розпочались під проливним дощем, то спортсменам, суддям та глядачам, а особливо організаторам, було не солодко. Тим не менше, до Івано-Франківська прибуло 43 спортсмени різних вікових груп – дорослих, молоді та юніорів. Незважаючи на те, що сьогодні несприятлива погода, але спортсмени налаштовані по-бойовому, і я думаю, що результати будуть показані на найвищому рівні. І насправді результати досить вражаючі. Серед жінок 10-кілометрову дистанцію харків'янка Ксенія Скрипель подолала за 2 години 11 хвилин і 26 секунд. Христина Панчішко серед дівчат на дистанції 7,5 кілометрів несподівано для фахівців випередила чемпіонку Європи Анну Шевченко. Та найбільше приємних несподіванок принесли змагання серед чоловіків та юніорів. Нашому земляку Станіславу Юрку трішки не вистачило сил, щоб пробитись до чільної трійки призерів на 10-кілометровій воді. Зате представник Снятинської школи плавання Артур Глинько не тільки виконав норматив майстра спорту України, а завоював срібну медаль серед юніорів на дистанції 5 кілометрів. Ще один представник спортивної школи «Олімпу» з Івано-Франківська Олександр Олексишин на цій же дистанції виконав норматив кандидата в майстри спорту України. Підсумовуючи дані змагання, можна сказати, що плавання на відкритій водоймі на Прикарпатті будуть мати ще більш якісні результати. Із переможців та призерів змагань укомплектована збірна команда України, яка візьме участь у чемпіонаті світу та Європи у Швейцарії.